одною фразою чи одною якимось таким підходом. Річ в тому, що майно, в нас немає майна Московського патріархату. Усе церковне майно належить конкретним релігійним організаціям. В цьому є специфіка, в цьому є особливість української ситуації, що в нас юридичними особами є конкретні структури, а не церква, як якась певне об'єднання, як певна спільність. Тому відповідальність і майнові права в кожному в конкретному випадку треба розглядати відповідно до ситуації, яка є в конкретній громаді, монастирі, єпархіальному управлінні тощо. Це одне, що тому якогось десь базового вирішення цього питання бути не може. І, наприклад, самовизначення громади, її, наприклад, зміна підпорядкованості, вона автоматично означає і зміну підпорядкованості майна, тому що юридична особа, якщо вона змінює підпорядкування, вона вносить відповідні доповнення до свого статуту, то вона відповідно несе і далі продовжує нести всі моменти відповідальності, пов'язані із майновими правами своїми. Крім того, треба мати на увазі, що у користуванні релігійних громад може бути рухоме чи нерухоме майно на найрізноманітніших типах володіння. Це може бути дійсно приватна власність, це може бути користування, це може бути оренда, це може бути якісь подарунки. І тому тут завжди треба розглядати по кожному конкретному випадку. Є певна частина споруд, які передані громадам у власність. Є, якщо це особливо пам'ятка архітектури, може передано бути в користування. Інколи надається в оренду. Але яка б не була ця форма – власність, користування чи оренда – в будь-якому випадку саме громада несе відповідальність за це все. Тому, якщо, наприклад, у конкретному селі Н – громада вирішила, наприклад, змінити своє підпорядкування. Вона це зробила в легітимний спосіб. Вона зібрала спільноту, вона зібрала громаду, провела обговорення, запротоколювала, подала цей протокол для реєстрації у відповідний державний орган, який її зареєстрував. І, відповідно, держава підтвердила, і всі ці відомості внесені до єдиного державного реєстру, то, відповідно, цей храм і вся інша власність, вони залишаються з тією ж громадою, яка в той чи інший спосіб вирішила своє підпорядкування. Якщо дві третини вирішили змінити підпорядкування, то, відповідно, і храм змінює свою юрисдикційну приналежність, і, відповідно, громада несе всі свої зобов'язання по майнових питаннях. Якщо громада не спромоглася це вирішити двома третинами, то і громада лишається в старому підпорядкуванні, то відповідно і всі майнові питання пов'язані саме з цією реєстрацією, з цією релігійною громадою. Храмові і інші приміщення Києво-Печерської лаври, нижньої частини, вони є у користуванні. Безоплатному, безстроковому користуванні Української Православної Церкви Московського Патріархату. Коли ми говоримо про верхню територію Лаври, то це є національний Києво-Печерський заповідник. Тому там є два типи власності фактично. Перша – це нижня лавра, та, що частинами була передана церкві в різні періоди. Дальні печери були передані ще 1988 року, потім пізніше були ближні печери передані. А в 2013 році рішенням Кабінету міністрів увесь комплекс Нижньої Лаври, здається, 79 приміщень, будівель були передані УПЦ Московського Патріархату, то вони є в користуванні. Ну, а верхня, то частина цієї великого цього комплексу, вона на повному утриманні, повному балансі держави, як відповідний заповідник, який внесений до спадщини ЮНЕСКО, і де є дуже серйозні, строгі пам'ятко-охоронні заходи. Церква має багато пам'яток архітектури в різних регіонах. Це і на сході, і на півдні, і на заході. Це сотні об'єктів, сотні пам'яток культури є у користуванні чи в іншій формі використання церквою.